штаб Юлії Володимирівни оприлюднив свої, чи є якісь попередні штаби Петра Олексійовича? Дивіться, все має йти згідно з законодавством України. За законодавством до 20.00, якщо не помиляюся, заборонено оприлюднювати дані екзитполів. Тому зараз ми оперуємо офіційними даними явки, яка йде по всій Україні. Ми дуже задоволені тим, як йде голосування. Але одразу хочу вам сказати, що результати ми разом з вами і екзитполи, і все інше побачимо згідно законодавства після 20.00. Явка така, яка вона є. Тому давайте дочекаємося. Але сьогодні я от особисто голосував на дільницях. Люди усміхнені, люди задоволені, всі голосують. Погода дуже добра. Тому сподіваємося, все буде добре. І українці зроблять сьогодні правильний вибір. В Києві. Я розумію, в якому районі? На Лівому березі. Черга не було на дільниці? Була черга. А як це так? Обов'язково. Довго? Ну, хвилин десь 10-15. Сам. А у нас ще є інформація, що в Козьбинському була заміна від ВДВК членів представників БПП. Не знаєте? Ні, поки що не володію цією інформацією, але ще раз, все має відбуватися у чіткій відповідності до законодавства. Тому що сьогодні ми розуміємо дуже просту річ. Росіяни і Кремль розуміють, що вони програють вибори сьогодні. Тому ми бачимо скрізь, що вони намагаються піти на сценарій зриву виборів. І, на жаль, тут їм намагаються підігрувати дуже багато з кандидатів. Дякую.